нині тривають ремонтні роботи на ділянці дороги Н-01 в межах Сміли. 22 листопада підрядники продовжили встановлювати дорожній бордюр, монтувати сваї під металеві опори зовнішнього освітлення та розплановувати тротуар. Його планують пізніше засипати 12-сантиметровим шаром щебенево-піщаної суміші і зверху вкрити асфальтобетоном. Проводяться роботи по облаштуванню дорожнього бордюра. На даний час виконано кілометрів 800. Проводяться дороги також по асфальтуванню по перебрику, по тротуарам. Ну, десь на даний час десь тротуара зроблено десь метрів 500. До світофора, як поворот на Черкаси, буде у нас асфальтобетон, а з пушки вже буде до кінця участка, до вітряка буде вже плітка. Ширина тротуара буде десь 2,25. Проєктуємо. Ще робляться роботи по освітленню. Вже зроблено 50 бурок, залито вже закладними. До кінця сезону, до кінця грудня будуть вже стояти вже до базара, до місця, будуть вже стояти фанері. З приводу каналізаційних і оглядових колекторів, їх зараз піднімають, це підготовка до наступного? Підготовка до наступного шару. Зараз піднімають на 5-10 см смотряди. Демонтують старе і виставлять нове. До кінця неділі, я думаю, слідуючого буде все стояти. До роботи на дорозі Н-01 залучили максимальну кількість людей і техніки, аби якнайбільше встигнути зробити до настання холодів, запевняє начальник дільниці Олександр Курц. 4 бригади, це задіяно 35-40 чоловік, якщо роблять щось на об'єкті. Плюс 5 єдиниць техніки, трал, перевозки, це все роботи, це все відбудеться. Поки місць погода нам буде давати, плюсова температура буде, там плюс 5, плюс 10, будемо працювати. Ми просимо свої тимчасові незручності, то що ми придали так, хочемо дороги, то все треба трошки потерпіти. Трошки потерпіть і буде все, дасть Бог, на слідчого буде все нормально.